з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Енергетична тривога. На Дніпропетровщині у вівторок, 8 листопада, вкотре запроваджені стабілізаційні відключення світла. Про це повідомляють в Національній енергетичній компанії «Укренерго». Вимикатимуть світло за графіком, додають у ДТЕК Дніпровській електромережі. Більше інформації про відключення на сайті ДТЕК. Вночі рашисти вкотре тероризували Нікопольський район. Російська орда прицільно била з градів та важкої артилерії. Поцілили по двох громадах – Марганецький та Нікопольський. Внаслідок обстрілів у місті побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід. Рятувальники ДСНС вже обстежили територію Нікопольського району. На щастя, з людей у громаді ніхто не постраждав. Допомогти ЗСУ у кілька кліків. Мінцифри закликає українців долучатися до чат-боту «Є ворог». На ресурсі народна розвідка повідомляє нашим захисникам про пересування загарбників або ворожої техніки. Серед цінної для військових інформації – розташування окупантських складів з боєприпасами, бензовозів, радіолокаційних станцій, польових аеродромів, позицій артилерії, ворожого військового керівництва. Заявки чат-боту опрацьовують цілодобово. Усі дані оперативно передають нашим бійцям. Народна розвідка допомагає ЗСУ відстежувати загарбників та наносити нищівних ударів. У Мінцифри наголошують, не можна нехтувати своєю безпекою. Після листування в чат-боті треба видаляти з телефону фото, відео та повідомлення. І поки рашисти не припиняють обстрілювати мирне населення, роботи не менше у ДСНСників. Ще 18 боєприпасів знешкодили піротехніки на Дніпропетровщині. Так, на території Зеленодольської громади, що на Криворіжжі, рятувальники знищили 16 касетних боєприпасів, артилерійський снаряд та реактивний снаряд від РСЗВ «Ураган». Усі небезпечні знахідки підірвали на місці. Піротехніки вкотре наголошують, якщо виявили підозрілі предмети, не чіпайте їх і повідомте на 101 або 102. Прожити одне життя і врятувати тисячі – це слова 8-річного школяра з Павлограда. Він хоче стати рятувальником, як батько. Для Давида це не просто дитяча мрія, а мета. Зараз хлопчик разом з мамою приходить до татка на роботу і відпрацьовує нормативи на рівні з іншими вогнеборцями. Про юного рятувальника – далі наші журналісти. У цього малого є власний спецодяг – бронежилет, рукавички, чоботи, кашкет і навіть рація. У пожежній частині він же як риба у воді. У свої 8 Давид знає, що має бути в автомобілі рятувальників, як працює обладнання та як загасити вогонь. Цікавився він цією роботою з народження буквально, тому що перші його машинки, іграшки були всі пов'язані з пожежною тематикою. З пожежної машинки він і в ясільну групу ходив, і там імітував звуки сирен, всього остального. І потім, коли вже чуть-чуть підріс, купили набор пожежного, сказки ходив в садик. Цікавість до цієї професії у Давида від тата. Хлопчик разом з мамою приходив до батька на роботу, тільки-но навчився топати. Років з трьох виховує малого ще й команда рятувальників. Коли приходить буває на зміну, його батько відпрацьовує нормативи зі спеціальної фізичної підготовки. Ми теж йому граючись одягаємо в бойовий одяг, даємо каску, і він теж практично відпрацьовує роботу з рукавами, з мотузками. В нашому місті народжується молоде покоління рятувальників. Давид старанно готується до служби. Тренується працювати з пожежним рукавом, швидко одягати бойовий одяг та за тривогою вирушати на виклик. Аби стати гарним рятувальником, каже, вчитися потрібно сумлінно, а ще бути мужнім і сильним, як тато. Коли я виросту, я хочу дуже стати рятувальником. Мій девіз – прожити одне життя, врятувати тисячу. Ніколь Савченко, Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».
На неї хворіють дві третини планети. Вона вражає мозок, серце та нирки. Вона значно помолодшала та стає причиною інсульту та інфаркту. Гіпертонічна хвороба. На Дніпропетровщині на неї страждає майже 70% населення. Та тільки половина з них звертається по допомогу до лікаря. Та якщо недугу ігнорувати, наслідки можуть бути непередбачуваними. Один з ймовірних – інсульт. Щорічно він стається в понад 7 тисяч мешканців області. Аби запобігти хворобі, перш за все, треба слідкувати за своїм тиском, наголошують медики. Треба знати свій тиск. Раніше ми казали, що кожен після 40 років повинен знати свій тиск, то тепер ми кажемо після 30. Людина повинна знати свій тиск. Якщо у людини немає гіпертонії, то в нього буде тиск 110,70, 120,80, 130,80 – це норма. А якщо у нього повишений тиск, то він має звернутися до лікаря і повинен приймати лікування регулярно. Проблема інсульту на останній час набрала ще більшого значення, так як загальний стрес населення теж викликає, є одною із причин виникнення інсультів. Та міграція населення і не завжди дотримання профілактичних заходів може визвати таке грозне захворювання, як інсульт. Сімдесят п'ять років поспіль Дніпром щоденно курсують тролейбуси. Електротранспорт з вусами охоплює майже усе місто. Нині через війну поки на паузі купівля нового рухомого складу, кажуть комунальники. Однак продовжують ремонтувати той, що є. Кожен тролейбус раз на рік обов'язково проходить повне обстеження. Якщо необхідно, то пошкоджене обладнання замінюють. А ще приводять до ладу ззовні та зсередини. Для водіїв теж намагаються створювати комфортні умови. Наразі діє навчальний комбінат, де готують майбутніх кермувальників. На сьогодні дніпрян перевозять 105 водіїв. Це менше, ніж було до війни, бо частина з них зараз боронить Україну. Ми ділимо все. Тобто, і від якихось проводів до заряду балансування конденсатора тролейбуса. Сейчас диагностика идет через ноутбук, если это касается такого. То есть ноутбуки уже раньше это в основном были там бокорезы, отвертки. Усього в місті існує 185 тролейбусів. Вони охоплюють найбільші житломасиви міста, майже всі. Щодня на маршрути виходить близько 110 тролейбусів, та ми обслуговуємо 21 маршрут. Ми продовжуємо ремонтувати рухомий склад, який з'явився достатньо давно, але він потребує капітальних, середніх ремонтів. На крилах нової мрії. В Україні стартувала розробка другого літака Ан-225. Сталевого птаха конструюють у секретному місті. Обійдеться новий літак щонайменше в 500 мільйонів євро, повідомили на державному підприємстві «Антонов». Для мрії версії 2.0 зібрали вже 30% комплектуючих. При будівництві використовуватимуть і деталі постраждалого під Києвом літака. Нагадаємо, мрію – найбільший транспортний літак у світі. Російські війська знищили 27 лютого. Флагман української авіації згорів під час ворожої повітряної атаки на аеропорт у Гостомелі. Буде тепер через 18 років. Сьогодні небо заполонив кривавий місяць. Його зможе побачити більша частина світу, включаючи українців. Найкраще роздивляться його у Північній Америці, Азії та Австралії. А от у нас спостерігати можна із спеціальними приладами. Повне затемнення розпочалось о 10:02 і триватиме до 15:56. Його можна побачити через біноклі та телескопи. Останнє таке затемнення відбулося 2004 року. Наступний кривавий місяць осяє небо в листопаді 2040 року. І до
до новин спорту. У Києві вперше в 2022 році пройшли національні чемпіонати із дзюдо. Найсильніших спортсменів визначили у двох вікових дивізіонах – до 18 та до 21 року. В юніорському чемпіонаті змагалися більш ніж 200 учасників з 23 областей. У загальному медальному заліку збірна Дніпропетровщини посіла друге місце, поступившись лише столичним спортсменам. У нас 4 золоті, 2 срібні та 4 бронзові медалі. Ще 7 нагород збірна регіону здобула на кадетському чемпіонаті. У цих змаганнях за перемогу боролись майже 400 дзюдоїстів. На 17 листопада запланований ще один офіційний національний старт із дзюдо. Головний цьогоріч – чемпіонат України серед чоловіків та жінок. Перемог спортивних і не тільки бажає й команда відкритого. Одразу після новин дізнавайтесь, якою буде погода. Більше читайте на нашому сайті сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна!